Нагадаю, в нашій студії був керівник проєкту «Пошук зниклих дітей» Олена Жовтобрюх. І рухаємось далі. Як іноземний капітал, вікно в Європу прорубав. Саме таку назву дала своїй книзі співробітниця історичного музею. Її дослідження базується на чималій колекції документів, яку збирали близько 5 років. Усі ці історичні джерела демонструють вплив іноземних інвестицій на розвиток промисловості Дніпропетровщини. Тепер фонд закладу поповнився ще 2 рідкісними експонатами. Якими саме, дізнавалась Юлія Трофімова. Ще донедавна співробітники історичного музею не приділяли багато уваги розвитку економіки Катеринославщини. На їхню думку, ця галузь була вже вивчена досконально. Змінити скепсис на цікавість допоміг меценат Дмитро Піркл. Колекціонер почав поповнювати фонд цінними експонатами, паперами та акціями, що свідчили про масштабне залучення іноземних інвестицій до промисловості краю. 2 свіжі екземпляри колекції по-своєму унікальні. Перша акція особлива через валюту, в якій вона випускалася. Вона була в карбованцях. В російських золотих карбованцях. Ми до цього не зустрічали. Завжди відбувалося у франках французьких, і тут така цікава акція. Друга акція, ну, вона унікальна тим, що вона дуже рідкісна, вона просто унікальна. Вона присвячена купальням в Микитівці, і ну, їх збереглось дуже-дуже мало. Наразі колекція нараховує майже 200 екземплярів. Пан Дмитро демонструє свої перші знахідки. З них і почалася любов до історичних пам'яток. Ділиться секретами, де можна знайти подібні багатства. Подорожі, потім нумізмати, там, де збираються спеціалісти по нумізматиці, завжди обертаються і цінні папери, і там завжди представлено декілька колекцій, і там можна знайти те, що вас цікавить. Матеріалів вдосталь, хоч книгу пиши. Чим і займається Валентина Лазебник? Її твір носить поки що неофіційну назву «Як іноземний капітал вікно в Європу прорубав». На основі цієї нашої колекції, значить, книга буде представляти себе такою національно-государственне устройство. По національності будет описан вклад каждого государства европейского, значит, в промышленности Катеринославской губернии. Колекція Дмитра Піркла вже неодноразово ставала стрижнем різноманітних виставок. Цьогоріч на її основі створять експозицію «Україна-Бельгія. Історія взаємовідношень», яку повезуть до столиці. Побачити її можна буде у березні. Юлія Трофімова, Дмитро Бальчак. Новини 9 каналу.